Одвічна проблема взимку – смартфони. Вони вимикаються у відповідальний момент, екрани на морозі не спрацьовують, акумулятори розряджаються швидше, ніж зазвичай. Як пережити зиму та залишатись із мобільним зв'язком, дізнавався в експертів та юзерів наш Олександр Тущенко. На вулиці мінус один, і телефон Ані вже поводить себе неадекватно. Що буде при мінус 15, дівчина навіть не уявляє. От навіть зараз вже зима, ми стоїмо, у мене пальці вже замерзли, тому у мене телефон може не з першого разу розблокуватися. Цей раз щасливий. Екран спрацював, зазвичай вже з ним доводиться мучитись. Коли йдеться про користування телефоном взимку, Аня тертий калач. З досвіду знає, смартфони з металевим корпусом швидше втрачають заряд батареї, ніж із пластику. А вже якщо у вас він розрядився, то у дівчини є порада. Повербанк ти можеш взяти у будь-якому торговому центрі. Перші півгодини ти можеш користуватися вільно, а потім його повернути, просто взяти з собою кудись, поїхати з ним до центру або на лівий берег і потім залишити там. Але тобі потрібно зареєструвати свою картку там, щоб якщо ти його забрав, то потім все одно повернув або кошти сплатив за користування. Взимку телефони мають властивість не лише швидко втрачати заряд, але й падати разом із власником. Телефон з тріснутим екраном несуть до Олександра. Чоловік вже 20 зим допомагає людям врятувати свої гаджети. Самотужки ремонтувати телефони не радить. Буває недостатньо просто зняти кришку і протереть. Лучше достати плату, зняти всі екранчики. Вот эти вот все экраны. Лучше поснимати і там все вичистити і просушити. Тогда вероятность того, что будет работать долго и хорошо, очень-очень велика. Користуюсь нагодою, прошу Олександра поставити діагноз моєму телефону. Екран, як ми вже говорили, буде немножечко підтуплювати, не сразу, не моментальний буде відклик, зміна картинки. Вот. І якщо ви, допустим, использовали в літній період його в течение дня-двох, до повного розряду, то зимой, я думаю, просто це время сократиться, ну, до одного дня, ну не більше. Мене це влаштовує, але якщо у вас телефон не з такими опціями і вам почути не до вподоби, та ще й маєте зайву копійчину в гаманці, то рушайте до магазину. Телефони, вони будуть тонкі, акуратні, це з екранами AMOLED. Вони дуже добре будуть працювати на холоді, на морозі, не так будуть тупити. І є з екранами IPS, вони, звісно, вже будуть немножко тормозити при використанні на морозі і можуть навіть виключатися. В такому випадку ці телефони потрібно буде заносити тепло, согрівати, розігрівати, і тоді вже вони будуть нормально працювати. Якщо вже не будуть включатися, тоді в авторизований сервісний центр нести. Едгар вже кілька років консультує людей, який гаджет обрати на зиму. Каже, зазвичай людей турбують заряд акумулятора та як максимально захистити телефон під час падіння. Є звичайні чехли, є чехли, які захищені по стандарту 3 метри від падіння захищають. Они будут грубоваты, телефон утолщается, но зато телефон будет в целости и сохранности. Он из алюминиевых рамок и оргпластик. Из-за того, что металл, он перевешивает всегда на боковые стороны, тогда телефон не падает на экран. А ще на зиму є стилуси або ж спеціальні рукавички, що дозволяють взаємодіяти з екраном, не дістаючи руки з тепла. Та перетворити зимове стільникове спілкування на більш комфортне та надійне ви можете й самі. Холодної пори носити телефон ближче до тіла. Купити чохол, який утримуватиме тепло вашого девайсу. Вімкнути режим енергозбереження та вимкнути всі програми, які працюють у фоновому режимі. І, можливо, якщо ви зробите все це, зможете довше користуватися вашим телефоном на холодній вулиці. Випробувано Олександром Тущенко, Василем Самоваром, Володимиром Туркульцем та Константином Комихом. Open News, телеканал «Відкритий».